Вітаю! В ефірі телеканалу «Відкритий» працює прес-центр. З вами у студії я, Анна Кравчук. У Дніпрі відкривається нова арт-галерея. Де, коли та що в ній буде цікавого, сьогодні будемо говорити разом з власницею цієї арт-галереї Валентиною Яровенкою. Валентино, я вас вітаю. Розкажіть, будь ласка, чому взагалі, на вашу думку, виникла необхідність у створенні цієї нової арт-галереї, у відкритті її? Як виникла ця ідея? Можливо, вас щось надихнуло? Я отвечу на этот вопрос так. Мне кажется, степень вовлеченности людей в искусство является главным маркером уровня образования и культуры нации. А в Украине обнаружила я огромное количество шикарнейших художников, скульпторов, керамистов. И моя задача состоит в том, чтобы внести хотя бы маленькую лепту в развитие украинского арт-рынка и попытаться присоединиться к тем людям, которые пытаются вывести его на международный уровень. А по поводу вдохновления, конечно, больше, чем любимый человек, наверное, никто не может вдохновить. Меня вдохновляет мой муж Яровенко Александр, хотя к искусству он особого отношения прямого не имеет, он профессиональный спортсмен-футболист, кстати, родом из Дніпра. Скажіть, будь ласка, чи буде у вашій галереї якась особливість, от щось таке, що буде її відрізняти від усіх інших? Ну, во-первых, не хочется сравнивать себя с другими объектами, я уверена, что они тоже прекрасны. Ну, я буду стараться подбирать что-то необычное, находить уникальных художников, уникальных скульпторов, возможно, привозить кого-то из-за границы, что тоже должно быть очень интересно. Кроме того, мы предлагаем еще, предоставляем услугу декорирования помещений с нуля, под заданный интерьер и подбор также предметов искусства и декора под заданный интерьер. На відкритті буде представлена експозиція робіт художниці Оксани Мась. Розкажіть більш детальніше саме про цю виставку та її автора, і чому для відкриття обрали саме цю художницю Оксану Мась? Ну, во-первых, к своей честі могу сказати, що вибрала вона мене, а не я її. Взагалі Оксана Мась – це ярчайший представитель арт-ринка міжнародного. Вона є інтернаціональним художником, хотя родом она из Украины, что тоже приятно. Она представляла Украину на Венецианском биеннале, после чего за ее работами закрепился статус уровня музейного собрания международного значения. Ее работы выставлены в музеях, таких как МАГА, в фонде Пинчука, на Фризе в Лондоне были представлены ее работы. Также она участвовала в аукционах Сотбис, Кристис, Филлипс. И самая дорогая работа, которая была продана в частной коллекции, стоила 140 тысяч долларов. То есть это такое... Серйозний. А що це за роботи, в якому вони, можливо, жанрі виконані? І це дніпровська художниця, вона ні, наша? Ні, вона родом взагалі з Одеси, але живе вона зараз в Іспанії. Ну, вона українка, да. Ну, приходіть, у вас буде можливість. Це, кстати, теж унікальність, состоїть унікальність моєї галереї в тому, що на відкритті галереї будуть представлені її роботи, її... новая серия работ «Секс Домина», ее экспозиция «Paradise X by Оксана Мась». Так что можно будет и приобрести их, и просто прийти полюбоваться. Це все будуть оригінальні роботи? Конечно, конечно. Я ее в Дніпрі, я ее представитель. Это будет конер Оксани Мась в галереї нашей, я арт-галері. Ми потім ще під кінець анонсуємо, щоб закріпити цю інформацію, да. Де, коли, о котрі приходити. Окрім Оксани, будуть представлені ще якісь експозиції? Да, да, конечно. Как я уже сказала, я подбираю большое количество интересных художников, украинских керамистов, скульпторов. Среди них будут Елена Клименко, Адамина Шнайдер, вот Ольга Подовская, Виктор Миняйло, то есть большое количество художников, как скажем, на любой
кошелек на разные возможности. Это будет не только суперименитые, но и не менее прекрасные художники тоже будут представлены в нашей галерее. Наскільки взагалі от сьогодні ви спостерігаєте за вподобаннями українців, дніпрян? Якого продукту сьогодні хочеться місцевим, скажімо так, поціновувачам мистецтва? І які взагалі вподобання сьогодні у сучасного українця, у сучасного дніпрянина? Ой, мені кажеться, іскусство – це совершенно суб'єктивне поняття. Поэтому, ну, наверное, сейчас самое модное – это contemporary art, современное искусство, поп-арт. Но салонная живопись, она также прекрасна, и мы будем стараться, конечно, угодить на любой вкус наших клиентов. А наскільки взагалі сьогодні таке поняття як арт-галерея користується популярністю серед аудиторії, на яких відвідувачі розраховуєте ви у своїй галереї? Це буде молодь або люди більш поважного віку? Ну, в развитых странах, коим, я надеюсь, мы можем отнести Украину, сейчас самым мощным трендом считается коллекционирование искусства. Поэтому, конечно, это очень актуально. Кроме того, искусство растет, это очень хорошее капиталовложение, помимо эстетических каких-то моментов, это хорошее финансовое капиталовложение. А по поводу возрастных категорий, я бы вообще не стала разделять аудиторию по возрасту, как бы мне вообще это не нравится делать. Мне кажется, сейчас возрастные все эти моменты очень размыты. Наши родители такие же современные, как и мы. Я думаю, это должно быть интересно всем. Задумуючи галерею, ви припускали, що будете спиратися на свій смак у виборі художників, які будуть виставлятися, або ж є якась умовна експертна думка, яка вам допомагає в цьому питанні? Звісно, інтуїтивно я буду відталкуватися від свого вкусу. Ну, образування у мене как бы міжнародні відносини, тобто на звання арт-експерта я не претендую. Но я выросла в очень культурной, интеллигентной среде, в семье, поэтому я как бы впитала это с детства. Я много читаю, я учусь в этом направлении, конечно, у меня еще долгий путь, я много слушаю лекций. Но, естественно, я прислушиваюсь очень к мнению настоящих экспертов. Вот, например, я много слушаю лекции известного галериста украинского и арт-эксперта ведущего украинского. Вот Евгений Карась есть такой персонаж. Его галерее Киевской Карась Гэллери, по-моему, 25 лет уже. Кстати, очень рекомендую. Очень много интересных советов не только покупателям, но и коллекционерам он дает. Вообще такой интересный персонаж. Якщо говорити от саме про покупців, то в особі кого ви їх бачите, хто купує сучасне, молоде українське мистецтво? Ну, я думаю, нельзя виділити якусь определенную категорію. Це можуть бути люди, які хочуть зробити подарок кому-то. От, необычний, інтересний подарок. Або хтось обустроює своє нове жилище. Допустим, это какая-то молодая семья, продвинутая. А может быть, просто люди, которые любят окружать себя необычными какими-то прекрасными вещами, вот, в которых они черпают вдохновение. Як працюватиме галерея саме в умовах карантинних обмежень? Вже от вона скоро буде відкриватися, я ж кажу, ми ще раз проанонсуємо під кінець, коли саме. Як думаєте працювати? Ну, во-первых, мы еще не знаем, какие будут условия в карантин. Ну, мы этого не боимся. Как бы надо, будут приняты какие-то меры по закрытию, значит, мы будем закрыты. Но мы всегда можем работать онлайн. Наши покупатели, клиенты могут нас найти на сайте, в соцсетях. Ну, если можно, да, так. Я Art Gallery, то есть вы прописываете, и онлайн мы можем, я думаю, что мы будем какие-то интересные мастер-классы проводить, и консультации, прямые эфиры какие-то делать, то есть как-то будем, конечно, держаться, развлекать нашу публику. Ну, щодо от, подальшої роботи, які взагалі є плани на майбутнє, які виставки плануєте, от в якому форматі працювати далі? Огромное количество интересных мастеров в Украине.
Поэтому, конечно, я буду дальше подбирать, что-то искать, кого-то привозить из-за границы. Вот недавно как раз Шира Барзилай вот записала. Мне очень понравилась из Тель-Авива художница. Вот думаю, может быть, ее работы. Также недавно вот я для себя открыла Лилия Чантурия, тоже очень необычная украинская художница, тоже постараюсь с ней какие-то переговоры провести, чтобы она какую-то выставку, может быть, у нас устроила выставку-продажу. Ну, в общем, буду работать с нашими художниками, кого-то привлекать из-за границы. А с приводу тех лекций, консультаций, как вы это бачите в будущем? Будем приглашать каких-то экспертов, представителей искусства. Будем как-то что-то интересное придумывать. Аби далі розвиватися. Ну, давайте проанонсуємо, коли саме буде відкриття, в якому форматі. Ще раз анонсуємо виставку Оксани Мась. Розповімо, що це, аби наші глядачі почули, обов'язково завітали. Значить, на відкритті це не буде ніякого помпезного відкриття. Наші двері просто будуть відкриті з 1 декабря для любителів прекрасного, для тих, хто хоче просто полюбуватися, або щось приобрести, якісь предмети декору цікаві, якісь роботи художників. Опять же, ми можемо під заданий інтер'єр підібрати вам щось необычное, опять же, попытаюсь сделать это так, чтобы это была хорошая инвестиция. Я являюсь сейчас представителем Оксаны Мась. Можно будет среди ее работ, которые по всему миру, в принципе, их все можно привезти при желании в Украину. Какие-то ее большие шикарные работы будут представлены у нас на выставке, помимо ее двух новых проектов. Это «Секс Домина» и Paradise X by Оксана Мась. То есть это все можно будет посмотреть, полюбоваться, примерить, ну, приобрести при желании приобрести. От ви говорите про те, що вас підтримує чоловік, що ви самі зараз навчаєтесь, читаєте багато цікавого. А хто взагалі буде допомагати вам у подальшому? Чи будуть, можливо, якісь люди, які будуть слідкувати за станом, скажімо так, галереї, будуть допомагати іншим відвідувачам вже щось купувати? От, чи будуть такі, скажімо, старе слово, екскурсоводи у галереї? Ну, поначалу главный экскурсовод буду я, скажем так, пока я никому не могу доверить свое детище. А там, по мере, я знаю, что обычно, как бы всегда, когда начинается какой-то процесс, нужные люди, они сами притягиваются. Там уже будем смотреть. Що ж, сьогодні говорили про відкриття нової галереї у Дніпрі. Ще раз давайте анонсуємо, коли саме буде відкриття, у який день. 1 декабря, по-моєму, це вторник. Вівторок, о котрій приходити, о котрій чекати? З 11 утра наші двері відкриті. Отже, 1 грудня з 11 ранку ви можете відвідати набережну Перемоги 62, де відкривається нова арт-галерея у Дніпрі. Я арт-галерея. Дізнавайтеся усю інформацію у соціальних мережах. Сьогодні ви прослухали теж, що вас чекає, що це буде за взагалі галерея, як вона працюватиме, які будуть в ній представлені виставки, експозиції, яких художників. Обов'язково завітайте, доторкніться до мистецтва. Ми говоримо про те, що це зараз дуже важливо для будь-якої розвиненої країни, для, у тому числі для нашого міста. Сьогодні нам розповідала про відкриття нової галереї її власниця Валентина Яровенко. Ще раз вам вдячні за нашу прес-конференцію. Ну, а з вами була Анна Кравчук, прес-центр телеканалу «Відкритий». До нових зустрічей і не перемикайте!